прогноз погоди на суботу. 11 лютого. Схід сонця – 7 година. Захід – 17 година 12 хвилин. Місяць у Леві – 16 місячна доба. За народним календарем 11 лютого відзначається перенесення мощі священомученика Ігнатія Богоносця. У минулі часи цього дня наші пращури слухали ліс. Якщо він шумів, чекали відлиги. Вважається, що з 3 до 11 лютого проходять 7 морозних ранків, коли мороз особливо лютує. Погода цього дня часто бувала мінливою, тому про неї говорили. І теплом приголубить, і морозом віддубасить. У 2010 році в Миколаєві спостерігали стихійне явище – сильний вітер 26 метрів за секунду. Найнижчий показник температури – мінус 19,5 в Миколаєві був зафіксований у 2012 році, а найвищий – плюс 11,5 у 1983 році. А ось якою буде погода 11 лютого – дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 11 лютого 2017 року у Миколаєві та області хмарно, без опадів, на дорогах слизько. Вітер північно-східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 776 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря знизиться – 55%. В Миколаєві нічна температура – мінус 9 градусів, а в день – мінус 2 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 7, мінус 13 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках мінус 2, мінус 5 градусів. Це був прогноз погоди.